хотів би подякувати всім тим, хто пішов з нами цей шлях. Бути на Олімпійських іграх – це вже подвиг. Про це мечтає кожен тренер і кожен спортсмен. Ті, що з нами йшли, люди, які з нами йшли, які нам підтримували. І те, що ми здобули Сашою, це середня олімпійська медаль для нашої Полтави. Я хотів би ще раз подякувати всім тим. Дуже було приємно, коли ми сюди приїхали. Заїхали в Полтаву, подивилися скрізь бігборди, де нас зустрічають. І де нас боліє за нас. Тому велика подяка всім, хто з нами йшов сидіти. Дякую.